вітання всім, хто зараз з нами. В ефірі новини. Спочатку коротко про головне. Військовослужбовець, уродженець Тернопільщини, який був поранений під час проведення тактичних навчань на Рівненському полігоні, зараз перебуває у Рівненському військовому шпиталі. 17 тернополян поїхали до Карпат, щоб підняти на Говерлу Сергія Ткачука, який пересувається на інвалідному візку. 20 польських волонтерів прибули до Збаража, щоб прибрати місцеве кладовище. А тепер про це та інше детальніше. Військовослужбовець, уродженець Тернопільщини, який був поранений під час проведення тактичних навчань на Рівненському полігоні поблизу села Любомирівка, зараз перебуває у Рівненському військовому шпиталі. Він з 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону, який входить до складу 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, що дислокується в Ужгороді. До навчань у Рівному долучилась Тернопільська артбригада. Серед військових, які входять до її складу, втрат немає. Про це повідомив прес-офіцер 44-ї артилерійської бригади Юрій Кульпа. Зазначу, під час бригадних тактичних навчань з бойової стрільби на Рівненському полігоні близько 6-ї години стався розрив міномету. Троє військовослужбовців загинули, 9 отримали поранення різних ступенів важкості, троє у важкому стані. Про це повідомив заступник начальника Рівненського воєнного госпіталю, полковник медичної служби Валерій Чорнобривець. Загалом поранено 9 військовослужбовців, 4 поранених військових родом із Закарпатської області, 2 з Миколаївської та по одному з Тернопільської та Кіровоградської областей. Медики на полігоні надали їм першу невідкладну допомогу, а згодом відправили у Рівненський військовий шпиталь. 3 травмованих відправили у Львів, де розташовано військово-медичний клінічний центр. Мінно-вибухова травма, і далі в кожного свої там є нюанси по діагнозам. 3 хворих більш важкі, решта 6 чоловік з різними степенями ушкодженості, навіть до легкої. Загрози на даний час немає, але стан важкий і до кінця, звичайно, що є ризики певні. Але на даний час поки загрози життів нема, але травми досить важкі, там задіяні ділянки голови і кінцівок, тулуба. Упродовж ночі на Рівненському військовому полігоні відбувалися планові навчання. На ваших екранах відео зняте нашим колегою Іваном Марчуком, який перебував у цей час у сусідньому з полігоном селі Шубків. Як повідомив командувач Олександр Павлюк, під час заключного етапу бойової стрільби під час перезарядки вибухнув міномет. Наслідок розриву міни в каналі ствола міномета, молот, був міномет, вибухнув, розірвався. Це не перший випадок, на жаль, у оперативному командуванні був такий випадок у 17-му році у березні під час виконання завдань в зоні АТО біля Старого Айдара. Чекаємо заступника міністра оборони для детального розслідування даного факту. Знімальну групу, що прибула на полігон, на її територію не пустили. Там упродовж дня проводили слідчі дії щодо порушення правил поводження з боєприпасами. Головне управління Нацполіції України у Рівненській області. Процесуальне керівництво здійснює військова прокуратура Західного регіону. Проводяться першочергові слідчі дії, зокрема огляд місця події, допити можливих свідків даної події. На даний час слідством відпрацьовується дві версії. Перша версія – це людський фактор, зокрема, порушення безпосередньо військовослужбовцями правил проведення стрільб, поводження з мінометом. І друга версія – це неналежний технічний стан самого міномету. Богдан Боденчук, Володимир Струс, Анастасія Бачук, Галина Баранчук. Новини. Сьогодні на Тернопільщині сталося 2 пожежі. У селі Коршилів Зборівського району та у селі Порохова Бучацького району горіли господарські будівлі. Рятувальники вогонь загасили, травмованих немає. Причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Продовжуємо наш випуск. 17 тернополян долучилися до проєкту «Мрія на всіх». Вони вирушили у Карпати, щоб підняти на Говерлу хлопця, який пересувається на інвалідному візку. За словами автора ідеї Лілії Проць, щоб здійснити мрію Сергія Ткачука, тернополяни більш ніж півроку тренувалися і збирали кошти. На реалізацію ідеї витратили близько 30 тисяч гривень. Долучився до проєкту і місцевий гурт «Фіра», який під час підйому на Говерлу зніматиме про хлопця кліп.
Щоб винести наговерлу хлопця, який не може самостійно пересуватися, потрібне ось таке крісло. Лілія Проць показує, як садитимуть у нього Сергія, і каже, такий спосіб безпечний. Той, хто буде нести, він буде нести ззаду, і Сергій буде постійно дивитися вперед, а буде підніматися вверх, але буде дивитися так, якби вниз. Ось так от. Спеціально крісло під нього було підлаштоване. Познайомилася в січні місяці з Сергієм і попросила його там за декілька зустрічей написати мрії. І от якраз одна з мрій була якраз про говерло. Я згадала, що минулому році друг виніс свого друга, який має ДЦП. І думала, можна попробувати. Нести хлопця на говерло буде і Михайло Онисків. Хлопець часто буває у туристичних походах. Каже, нести Сергія буде неважко. Моє тренування – це завжди походи в гори постійні з наплічниками, які важать більше 25 кілограм. Ну, в принципі, 25 кілограм і вага Сергія – то є різниця. Але, в принципі, ну, тобто, ходити з наплічником – техніка в мене зроблено, тобто маю таку техніку. На підйом орієнтовно близько 3-4 годин. Це за доброї, гарної погоди, за комфортної погоди. Вниз нам доведеться спускатися трошки довше. Одна з учасників проекту – продюсер телеканалу ТТБ Зоряна Биндас. Оскільки я ходжу в гори часто і люблю такі всякі речі, то я відразу сказала, що я теж долучаюся і теж буду нести Сергія. Кажучи, може і не прийдеться нести, а я натомість буду просто знімати відео і працювати вже там, як журналіст. Ну, подивимося, якщо треба донести, я думаю, що я зможу. До проекту «Мрії на всіх» також долучилися музиканти з гурту «Фіра». Вокалістка команди Ірина Музика розповідає, під час сходження на говерло зніматимуть кліп на пісню «Далі», а також планують її заспівати на вершині гори. Вирушай, відчуй на дотик, шлях крізь темряву сліпу. Я слідом за кілька кроків, поруч за тобою йду. Далі, далі, вздовж стрімких хребтів, ну і так далі. Пісня називається «Далі», вона класна, похідна. І я думаю, це пісня про те, як втілюються мрії. Ми думаємо, що постановочних кадрів ніяких абсолютно не буде. Це все буде природньо відбуватися так, як воно є. Я думаю, що, можливо, навіть і ми, як себе, чим поменше в кадрі, щоб це тільки хочемо більше зафільмувати цілу подію. Буде камера, GoPro, буде все максимально правдиво, так як воно є, лайфово, тому що хочеться передати живі емоції, справжні емоції. Дуже хочеться, щоб була хороша Сергій погода, підкорюватиме вершину разом із мамою Тетяною Ткачук. Трохи переживаю, бо можуть бути різні неочікувані ситуації, ну, з яких треба буде шукати вихід спонтанно. От. Але будемо надіятися, що все буде добре, що ми дістанемо дуже багато нових вражень, емоцій. Я як мама, то я, звичайно, переживаю, і в мене є свої там страхи, якісь, напевно, що і переживання. Ну, бо Сергійко трошки незвична дитина, от, але я, ну, тішуся тим, що знайшлися люди, які нас підтримали, які готові нам допомогти. Може, можливо, якісь речі загальні. Команда Суспільного бажає вдалого підкорення вершини. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини. У Бережанському районі на території табору Лисоня імені Івана Гавдиди комунальне підприємство Саранчуківської об'єднаної територіальної громади та громадські активісти збудували таборовий курінний будинок. Це перша споруда, яка увійде до вишкільного оздоровчого комплексу «Соколиця», розповів Володимир Петровський, голова Саранчуківської сільської ради. На першому етапі провели електромережу, воду, готують проектно-кошторисну документацію для будівництва комплексу таборових споруд. Це долина Змій біля хутора Соколиця. Тут майже 20 років тому започаткував молодіжне таборування уродженець Саранчуків Іван Гавдида.
Мрію земляка Пластуна про розбудову таборового комплексу цього року почали втілювати. Володимир Петровський, голова Сиренчуківської сільської ради, каже, що для цього в їхньому ОТГ створили комунальне підприємство. Це комунальне підприємство виготовило детальний план забудови території, за що ми заплатили кошти з бюджету ОТГ. Далі проведено геодезичні зйомки і розпочалися роботи по виготовленню проектно-кошторисної документації для будівництва цього табору. Це таборовий будинок на Палях. Він – перша споруда в таборовому комплексі «Соколиця». Його готовність, ну, я так вважаю, 90%. Тут використали різні матеріали. Ми перекривали школу в селі Урмань євробляхою. Взяли звідти черепицю і привезли сюди в табір. Лісоматеріали жертвували різні меценати. Використали для основи цього будинку бруси з старовинного саранчуківського млина ще австрійських часів. Вони дубові, дуже міцні. Тут має бути центральний корпус 2,5 поверхи для всесезонного проживання таборовиків. Три будинки такі літнього типу, так звані курені будинки. Має бути ватрівня, має бути стоянка для автомобільного транспорту. Тут стилізована в'їзна брама. Зараз в долині Змій таборують у верхній її частині члени молодіжного націоналістичного конгресу, у нижній – пластуни. Таборовики вже доєдналися до проекту, розчищають територію від самосіву. В рамках таборової оселі «Соколиця» то має бути зроблено наметове поле для організації власне, наметових таборувань. І для того, щоб краще використати цю територію, яка трошки похилена, то з осені грейдер має зробити дві тераси, щоб лінія горизонту була така досить полога і було зручно ставити намети. І якщо вирівняти територію, то за нашими розрахунками тут можна буде розмістити намети на кількість до 500 людей. Для проєктованого комплексу провели електромережу, зробили свердловину глибиною 48 метрів для подачі води. Таборовики цю воду використовують. Пластун Дмитро Дем'яненко розповідає, що їхні курені таборують на Соколиці в долині Змій шостий рік. І впродовж цього часу потребували розвитку інфраструктури. Ми дуже раді, що вже є вода, що вона розвивається, і в найближчому майбутньому ми знаємо, що тут буде дуже хороша база для таборів, такі, як є в Сполучених Штатах, в Канаді, в Німеччині чи Франції. Ми зараз знаходимося в пластовому таборі, табла «Раса». У мене за спиною їдальня таборовиків. Це і їдальня, і лекційна кімната, і відпочинкова зона. Та коли падає дощ, розповідає пластунка Настя Стасюк, це місце не до використання. Тому дівчина зі своїми побратимами очікує на нову таборову оселю. Ми дуже очікуємо, коли цей будиночок добудується, тому що коли дощі й дуже холодно, в ньому можна сховатися і наплічники нічого не промокне. Взагалі ми всі очікуємо, коли збудується комплекс «Соколиця», коли буде двохповерховий будинок. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. 20 польських волонтерів прибули до Збаража, щоб прибрати місцеве кладовище. Більшість із них – учні шкіл Вроцлава. З ними приїхали батьки і вчителі. До Збаража польська делегація приїжджає п'ятий рік поспіль. Акцію назвали «Молимося за місця забуття наших предків». На Збаразькому цвинтарі є польські могили кінця 19-го, початку 20-го століть. Волонтери їх чистять, скошують траву, викорчовують дерева і викидають сміття. Я сам бачив знане мені назвиська. Звідси багато моїх предків. Всіх прізвищ я не знаю, але моя мама знає. В Україні також поховані мої дідусі та бабусі. Вони з Волині, але тут в Збаражі та околицях в мене теж була родина. Це зовсім нелегка праця, потрібно докласти багато зусиль. Виносити сміття, обрізати дерева, косити траву, вичищати хащі. Загалом важка праця. Ну, тяжка праця. З тим, що не всі виїхали. Я їхав тут перший раз. Я сюди приїхала вперше. На цій акції ми прибираємо могили і намагаємося привести цей цвинтар в порядок, щоб він був у кращому стані, ніж колись. Тому я приїхала, щоб допомогти. Прибирати цвинтар польським волонтерам допомагають працівники Збаразького кладовища та місцеві жителі.
Минулого року вони приїжджали, мені дуже сподобалося з ними спілкуватися. Ми подружилися, цілий рік спілкувалися по месенджеру. І коли мені написали, що вони їдуть, знову я дуже зраділа. І зразу вирішила, що буду їм допомагати всі дні. Декотрі волонтери цього року приїхали вперше. Є ті, хто вже п'ятий рік поспіль прибирають з Барайський цвинтар. Приїжджаємо на гроби наших предків, які... Польських могил стає все менше, але деякі ще збереглися. Ми приїжджаємо, щоб впорядковувати ці могили. Це пам'ять про наших предків, це наша історія. То є наша історія. Так насправді трапив тут... Я приїхав сюди завдяки своєму синові. Він учень однієї із шкіл, яка бере участь в акції. Моя мама походила з Волині. Я знаю, що на Волині наші цвинтарі не збереглися. Але я завжди хотів відвідати ці землі. Побачивши, скільки тут багато роботи, я зрозумів, що мушу бути тут завжди. І тепер не уявляю собі літа без поїздки до Збаража. Лата без приїзду до Збаража. Учасники акції, перебуваючи в Україні, їздять також на екскурсії по Тернопільщині та в сусідні області. Перебуватимуть тут до 13 липня. Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, на території Західної України зараз перебуває 68 таких волонтерських груп, а це понад 1200 поляків. Акцію «Вірні і збірні» сьогодні провели у Збаражі. Впродовж 3 годин на центральній площі міста представники Федерації футболу України проводили конкурси та вікторини на футбольну тематику. Був на акції Тарас Бурак. Акція розпочалася з показових виступів футбольних фристайлерів. Далі для охочих проводили конкурси. Неправильно, 3 голи він забив. Ви вже пролітаєте, дівчата, питання до вас. Чи зараховується гол, якщо гравець забив його рукою? Ні, правильно відповідь. На ці питання було важко відповісти, оскільки Україна нас перемогла, хоча я вгадав. Я пам'ятав. Дуже цікавий захід, і я дуже радий, що він проходить в нашому місті. Це є пропагування нашої збірної, це певний патріотичний момент, такий прививання любові до спорту. От, і я думаю, особливо для молодого покоління це дуже класний захід. Участь в акції «Вірні збірні» могли брати повнолітні особи. Для малечі організували відпочинкову зону. Спеціальні такі змагання на визначення швидкості удару. У нас є спеціальна конструкція і м'яч з датчиком всередині, який дає можливість поміряти швидкість, з якою пролітає м'яч на певну дистанцію. Це є так само інтерактивна зона Xbox, де діти мають і дорослі мають можливість побавитись в футбол на приставках. Це є так само столи для настільного футболу. Ну і звичайно, це гарна музика, і звичайно, це багато-багато подарунків, які чекають на усіх, без винятку, учасників і переможців наших конкурсів змагань. І ще один дуже важливий момент, який ми як традицію маємо в кожному місті, для кожного міста у нас є підготовлено великий-великий прапор України з назвою міста. І на цих прапорах в кожному місці ми просимо у наших учасників, переможців конкурсів залишати свої побажання збірні на перемогу, на наступні якісь досягнення, звершення. І ці всі прапори, які ми зберемо, ми плануємо вивісити на матчі збірної України з збірною Словаччини, який відбудеться 9 вересня на стадіоні «Арена Львів», але, на жаль, цей матч відбудеться за порожніх трибун. О, дивіться, як класно. І залишається 4. Якщо ви зараз зіб'єте 2 фігури, буде прикольно. Ви станете на перше місце. Фан-рух «Вірні збірні» відбудеться в 55 містах 11 областей України. Завершиться він наприкінці липня. На Тернопільщині акцію «Вірні збірні» проведуть у Чорткові, Теребовлі, Кременці та Бережанах. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини.
На цьому у мене все. Вдалого вам завершення робочого тижня і до зустрічі у наступних випусках.